В Одесі правоохоронці затримали 25-річного містянина за пограбування дівчини і хуліганство в храмі. Правопорушник, перебуваючи у нетверезому стані, протягом кількох хвилин скоїв одразу два злочини. Спочатку молодик забіг у храм на вулиці Пантелеймонівській, розтрощив там церковну лавку, зірвавши з вітрин усе начиння і втік. В кількох кварталах від культової споруди на вулиці Лейтенанта Шмідта зловмисник помітив в руках одеситки мобільний телефон і, призупинившись, відволік її балачками, а тоді зненацька вдарив в обличчя, вихопив гаджет і спробував втекти. Дівчина одразу почала кликати на допомогу, і поліцейські по гарячих слідах затримали дебошира. Виявилось, що молодий чоловік вже має судимість за пограбування. Цього разу його дії кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 4 186 статті «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану» та частина 1 статті 296 «Хуліганство». До обрання запобіжного заходу чоловіка затримали у процесуальному порядку.